Півтора роки тому в області було створено Вільховецьку ОТГ. Результати її роботи свідчать про ефективність реформи місцевого самоврядування, каже голова об'єднаної територіальної громади. За цей час там зробили те, чого тут не спромоглися за десятки років. Відремонтовані дороги, облаштовані спортивні споруди, медичні заклади. Головним завданням в ОТГ визначили розвиток інфраструктури. Якщо до об'єднання загальні доходи трьох сільських рад складали біля 2 мільйони 200, то у минулому році наші надходження склали біля 7 мільйонів. В цьому році очікуємо зараз по прогнозних показниках. На даний момент у нас є 5 мільйонів 300 вже власних надходжень. Практично, якщо так брати, по прогнозних показниках до 10,5–11 мільйонів мають бути надходження в цьому році. Виконавчий комітет минулого року прийняв майже 8 мільйонів гривень субвенцій з держбюджету на розвиток ОТГ та 2 мільйони дофінансування із громади, зазначає Михайло Цирик. Програма зміцнення матеріально-технічної бази дошкільних навчальних закладів, навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, програма благоустрою населених пунктів наших, це і освітлення, і сквери, і мостові переходи, і пішохідні дорожки, розмітки, знаки, поліцейські і так далі, озеленення, ви бачите. Так що у такому плані ми розвиваємося, однозначно, що покращення є. За рік у села Громадино прокладено більше як 5 кілометрів основної дороги і в кожному населеному пункті заасфальтовано усі комунальні вулиці, встановлене вуличне освітлення. Дорога – це один із основних об'єктів. В Добрянському, у Вільхівських Лазах 3 дороги в минулому році зроблені, у нас 3 дороги. Ще рік тому провели ремонтні роботи у Вільховецькій амбулаторії, наразі ж тут відкрили денний стаціонар. Амбулаторія, як завжди, працює 2 зміни, лікарі по графіку. Обслуговує населення біля 6 тисяч, у нас є 2 ФАПи, які розташовані в Вільхівчику і в Сасові. 5 медичних програм діє на території однієї Вільховецької об'єднаної територіальної сільської громади за рахунок коштів субвенцій. Щодо ліків, то серйозних проблем немає, зазначає головний лікар, але деякі труднощі виникають із програмою «Доступні ліки». Якщо скажемо, у нас на дільниці 103 хворих цукровий діабет, то 30% 30 хворих ми покриваємо за місцевий рахунок. Тому що перелік препаратів не відповідає потребам. Але все-таки амбулаторія – це велика перевага для жителів ОТГ, зазначає головний лікар. Зараз доступ кращий, самі бачите, того, що не треба їхати в лікарню, не треба там капатись, колотись, можна ще на місцях робити. Програму енергозаощадження виконали на 95%, замінили вікна і двері в усіх соціальних закладах. Це відбулося ще рік тому, а зараз відновили теплотрасу у Добрянській ЗОШ та встановили нові санвузли. Я вважаю, що ідеальні, згідно всіх вимог, яких сьогодні повинні бути, сучасні стоять там обладнання, все, що повинно бути, біотав, відповідно, водичка витікає технічна, яку можна, ну, не пити, але використовувати, наприклад, систему опалення чи інше, тобто навколишнє середовище не страдає від цього. Як змінився бюджет села після об'єднання, розповів староста села Добрянське. Ми виконали ряд ремонтних робіт установ села. Покращилась інфраструктура села. Також вирішили проблему Вільхівчика. Тут працює амбулаторія, капітально відремонтували ДНЗ та газифікували населений пункт. Триденний стаціонар, у Вільхівчику будується амбулаторія, там взагалі давно має бути амбулаторія, оскільки біля 2 тисяч населення проживає. Голова громади каже, все залежить від команди, яка буде працювати на благо ОТГ, тобто як депутатського корпусу, так і виконавчого комітету, адже сили часу потрібно багато. Всі проблеми треба вирішувати на місцях, її створенням ОТГ це зробити набагато зручніше. Постійно ми їх підтримуємо, надаємо різні семінари, тренінги в різних напрямках, секторальних, освіта, охорона здоров'я. От на базі нашого спільного з проєктом «Пульс» буквально минулого тижня, 15-го, провезли дуже добрий такий семінар управління земельними ресурсами. От саме болісне питання, ви знаєте, що законопроект ще не прийнятий, що землі поза межами населених пунктів будуть передані об'єднану територіальну громаду, і це дуже важливо. Наразі з'явилися позитивні зрушення у реформі, але справжні результати, плюси та ймовірні мінуси децентралізації покаже час. Мета очевидна – зробити ці громади спроможними.